На Росії скаржаться, що пережили наймасованішу атаку безпілотників за весь час повномасштабної війни проти України. Бо прилетіло в Брянську область на території підприємства і телевежа. Також Калузька область була під ударом, там прилетіло на територію заводу. Московська, Рязанська, Орловська область теж не спали. Аеродром Пскова каже, що мінус 6 літаків Іл-76. Що відбувається на території Росії? Які це матиме наслідки? А також, як фронт повпливає на зміну керівництва в Кремлі? Про це говоримо із військовим експертом, полковником запасу СБУ Михайлом Притулою. Пане Михайло, рада вітати вас в ефірі Львів Медіа. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашої розмови, поспілкуватися з нами, з нашими глядачами. І в мене до вас одразу перше запитання. Як вам ніч на Росії? Що можете сказати? Ну що, нарешті вони почали гарно спати. Почали думати про те, що в цю гру можна грати вдвох. Що коли війна почалась, то вона прийде до них додому. Оце вона прийшла. Тепер хай вони думають, звідки прилетіло, як прилетіло, чому прилетіло і так далі. Але по коментарям, які ми бачимо від мешканців болот, то вони навіть не розуміють, що відбувається. Вони не розуміють, чому до них прилітає, як прилітає. Для них це просто вистава. Їх телевізор привчив дивитись на війну, як на футбол, там, вболівати за своїх, не розуміючи, що це насправді страждання. І вони навіть не лякані, такі не розуміють, що відбулося. Та насправді, якщо не помиляюся, було відео десь з Пскова, коли підлітки знімали все на телефон, фіксували і навіть рвалися на велосипедах їхати на місце, так би мовити, прильоту і дивитися це наживо. Для них це була як розвага, вони не відчували загрози. Саме так. І їх тримали в такому стані багато років. Це не лише з початку війни. Вони не відчувають загрози на сьогоднішній день. Вони не відчувають загрози від того, що їх можуть мобілізувати, кинути в траншеї. І вони знаходяться в такому, скажімо так, зміненому стані свідомості. Над цим працювали психологи, довго працювали російські. Всі ті російські фільми, які були у нас на прокаті, на жаль, вони формували певну психологічну модель поведінки, коли людина звикає до смерті і не розуміє небезпеки, яку для них, власне, створив їх режим. І готували до цієї війни десятки років. Та, і вони створили цей образ непобідімої руської армії. Руський солдат, якщо гине в окопах, то гине з гідністю, і він абсолютно ніякий не мародер, не вбивця, не гвалтівник. Так само, як і їхні літаки, неуразімі є, що називається. Якщо говорити... Їх мало, і вони їх не можуть поповнити. Особливо, що з ракетоносців. Давайте, якщо говорити так про ніч на Росії, можна сказати, що це була наймасованіша атака, яку вони пережили, безпілотників. І якщо говорити конкретно про цей аеродром Псков, говорять про мінус 7 самольотів Іл-76, а також інформація про, так би мовити, пострадавших Ту-22. Наскільки це великий удар по російській авіації? І що можете сказати про ці Іл-76? Іл-76 – це багатоцільовий літак. Він може використовувати дуже багато функцій, в тому числі як вантажний, як десантний. Є окремі модифікації, там, пожежні, і спеціальної розвідки, і все багато їх модифікацій цих літаків. Що саме вразили, ми з вами не знаємо, але в будь-якому разі це або сама проста річ – це десантні, чи вантажні літаки, які можуть використовувати для перекидання достатньо великої кількості військ, раптової, у будь-яке місце, в тому числі з Пскову, там, де десантна дивізія стоїть. І тому це досить суттєвий удар. І перш за все, це удар по іміджу непобідімої руської армії, яку вони так плекали, яку вони досить тривалий час вважали, що вони неуразливі навіть там. Тепер хай думають, звідки то прилетіло. Чи то прилетіло з Балтики, чи з Північного океану пінгвіни запустили, чи хто його. Хто там що зробив.
Ну там версії різні розглядають. Там навіть є версія, що прилетіло з Білорусі, навіть ставлять претензії до Лукашенка. Є версія про те, що це з Росії хтось не дуже патріотичний, на їхню думку, громадянин Росії, з чим я не погоджуюся, це зробили. Є версії, що це... А що вагнерівці могли? Вагнерівці могли, вони такі. Ну, вони так, могли так. повстати за Пригожина. Абсолютно, і це буде справедливо. От. Тому чому ж ні? Могли. Не обов'язково це будьоновці, тобто будановці. Це могли і вагнерівці зробити. Це мог і Легіон Свободи Росії зробити. Там багато хто міг. Ну, і, зокрема, може, і могла і армія Білорусі це зробити чисто теоретично, або білоруські партизани могли це зробити. Варіантів багато. Так, з вами згоден, Марія, могли, партизани могли. Варіантів багато, просто от наслідки. Наскільки, тому що от пропагандистів цілий день бомбить. Не стільки по тому, що це десь і в інших населених пунктах були удари чогось по різним об'єктам, зокрема і заводам, які виготовляють механіку і електричні деталі. Але саме про цей аеропорт Псков чомусь дуже їх бомбить. Чому він важливий об'єкт? Ну, звичайно, важливо. Тому що з цього об'єкту злітали ці літаки, які, наприклад, робили висадку десанту. Наприклад, вони мали висадити десант у Гостомелі і атакувати Київ. Саме ці літаки. Тобто це досить важливий об'єкт. І головне, він знаходиться досить далеко від України. Ось у чому проблема. І якщо Україна, якщо це була Україна, звичайно, ми не знаємо, поки Генштаб не скаже, то це досить на великій відстані. Було нанесено досить відчутний удар по авіації в Росії. І, відповідно, може бути бавовна і в інших містах, і в Енгельсі, і так далі вже. Тому у них зараз досить велика дилема. Або знімати протиповітряну оборону з фронту і кидати її по всій території Росії, або тримати удар. Тому що протиповітряної оборони такої кількості у них немає. А їм закривати прийдеться всю територію Росії. А як ви думаєте, такі от атаки на аеродроми, на військові об'єкти, на от такі підприємства, які виготовляють якісь конкретні деталі для військових потреб, такі масовані атаки, тому що це дуже була масована атака. Вони таке змотивують, змусять забрати оці системи ППО з лінії фронту? Чи вони все одно будуть йти до кінця, нехай це буде там розруха на Росії, але на фронті ми будемо стояти до побєдного? Будуть стояти до побєдного, тому що фронт у них – це засіб боротьби за владу в Криму. І вони в цьому випадку будуть робити все можливе для того, щоб Шойгу був красавчиком, тому що він вже вийшов на перші поля, на перші шпальти, як сама сильна людина. І він бореться за владу в Кремлі. І на сьогоднішній день він буде тримати фронт, щоб показати, що він красавчик. А те, що на Росії твориться невідомо що, то це вже не його проблеми, тому що не він відповідає. Тобто там вже буде все спирати на Путіна. Таким чином він буде ламати, гнути свою гілку і буде намагатися стати президентом Росії. Це гра у них така, дурнувата гра в політику в Криму. Якщо вернутися до цього аеропорту, ви знаєте його назву? Чесно кажучи, ні. Його аеропорт називається Кресте, або ще от я знайшла інформацію, що це аеропорт імені княгині Ольги. Тепер не дивно, чому там горить, що називається. Але дуже цікава реакція місцевого губернатора, тому що цей аеропорт, він обслуговував не тільки військові літаки, а й цивільні. Спочатку сказали, що аеропорт не буде приймати цивільні літаки, цивільні борта, тому що є частково пошкоджене полотно і доволі суттєво. Вже в обід говорить про те, що все нормально, аеропорт буде працювати повністю. Щоправда, поки що частково відмовляється приймати цивільні літаки. Оця їхня брехня. От вони самі себе заплутують. Як ви вважаєте, що з аеропортом імені княгині Ольги в Пскові таки сталося, і що цивільні літаки таки поки що не будуть приймати?
Марія, дивіться, і наші глядачі мають розуміти, що крім прямих наслідків таких ударів по аеропортах у вигляді погорілих тушок, ще побічні наслідки, які б'ють по цивільній авіації. Це відмова страхових компаній страхувати борти, які летять на ці аеродроми. Тому що ніхто не може бути впевнений, що по цивільному борту щось не прилетить. Тому оці закриття Внуково, Домодєдово, Шереметьєво, тепер до Пскова добрались. Це удар по цивільній авіації так само. Тому що цивільна авіація, врешті-решт, перевозить і військові вантажі, і військових, які літають там з одного місця в друге. Тому от такі неспокійні ночі, врешті-решт, призведуть до того, що ніхто не буде страхувати борти, які літають в Росії з-за кордону. Тобто вони будуть вже на свій страх і ризик це робити. Все це призведе до того, що іноземні авіакомпанії, і так, здається, там небагато літають, перестануть літати взагалі. Тобто небо над Росією буде закрите взагалі. От до чого це може привести. Ви знаєте, окрім того, що на Росії палало, так ще і ми пережили масовану атаку, тому що летіли в нашу сторону і шахеди, і ракети. На щастя, наша протиповітряна оборона відпрацювала наскільки це можливо, тому що лише один шахет не вдалося збити. Хоча так, уламки тоді принесли нам жертви, але ми все збили. Я тут ставлю до вас питання в контексті такому, я розумію, що у нас немає стільки протиповітряних комплексів, щоб збивати ракети не на цілю, а десь далі на підльотах. Але якщо ми будемо знищувати місця, звідки вони злітають, в тому числі і аеропорти, це в нас виглядає так, що ми себе забезпечимо ж, правильно? Звісно, це буде сприяти безпеці України, тому що багато ракет, а саме 555, 55, 101, 102, вони летять саме запускаються з літаків, і особливо кінжал. Звісно, що цілі є різні. І якщо ми кажемо про шахеди, то це, скажімо так, найпростіша ціль, на яку низовий рівень ППО працює. Комплекси, скажімо так, не найсучасніші комплекси працюють по шахедам. По ракетам крилатим теж це не найсучасніші комплекси, які є на роззброєнні України і є в достатній кількості. Проблеми виникають з Х-22 ракета, її модифікація Х-32. Проблеми можуть виникнути з балістикою, кінжали, іскандери, і проблеми можуть виникнути і виникають з С-300. Тобто це клас ракет, який С-300 вони працюють у режимі Земля-Земля, хоча це зенітна ракета, і вони летять досить швидко, це складна ціль. Складні цілі – це кінжали, для них є патріоти. Тобто, скажімо так, це ті ракети, які можуть нанести найбільше шкоди. Слава Богу, їх в Росії дуже мало, але вони є, і відповідно для такого класу ракет є інші класи системи протиповітряної оборони. Але і кінжали, і Х-22, тобто найнебезпечніші ракети, вони запускаються з літаків. І от тут тому у них і бомбануло, тому що якщо б долетіло до Пскову, але чомусь до Пскову вони там, певно, не очікували, і там була найнезахищеніша територія, або вони готували якийсь десант, тобто вони щось готували, і раптом до них туди прилетіло, то в них почався великий кіпіш. І от так само вони можуть очікувати тепер там, де базується Міг-31, які запускають кінжали. І оце для них таке, знаєте, дилема велика. Тобто авіації у них насправді не так багато. У них мало авіації. Порівняно як на велику країну, яка не може зробити там жодного авіаносця, яка не може багато чого. І от вони зараз чухають щось там, що в них зараз за місто голови є. І крім того, вони авіацію активно використовують на фронті. Тобто це ж зовсім інший. Це інший клас авіації. Це авіація тактичного рівня, якої у них, на жаль, досить багато.
Але такі удари по аеродромах, мені видається, що вони будуть продовжуватися, тому що не тільки аеропорт імені княгині Ольги буде палати карою небесною, назвемо це так, як я це люблю охарактеризувати, але й інші. Може, як ви сказали, нарешті вони починають розуміти, відчувати, що війна – це гра, яку можна грати вдвох. Ну, вони ж сподівалися, що воно так не буде, а воно таке. Вони забули, що Україна – це ракетна держава. Тому що навіть ті ракети, якими вони стріляють по Україні, вони були зроблені в Україні. Системи керування ракетами, системи навігації, системи, які стосуються двигунів. Все це було зроблено в Україні повністю. Весь цикл був в Україні. Те, що стосується Х-55 і модифікація 101. Це ракети зроблені в Україні. Вже на їх базі вони зробили калібри і пішли далі. Тобто, в нас є свої фахівці, тому вони мають очікувати, що буде летіти далі, далі і далі. Буде палати вся Москва. Так, це я теж так підозрюю, що так воно і буде відбуватися. Ну, в них насправді дуже невдала доба, на наше щастя, на їхній великий сум, що називається, тому що іноземні аналітики вже говорять про те, що Україна пройшла далі, і ця лінія Суровікіна виявилася не такою вже зубастою, не такі сильні оці зуби дракону. В принципі, як ви опишете, що зараз відбувається на фронті, тому що вже говорять і про те, що в нас є передумови повернути додому Бахмут, в Бахмутському напрямку в нас є теж успіхи. Що Росія буде робити далі? Як ви бачите, як себе далі буде поводити наш противник? Ну, перш за все, противник буде шукати винних у тому, що здали Бахмут. І, чи вони, як вони називають, Артемовськ. У тому, що лінія Суровікіна вийшла не така гарна, як її рекламував Суровікін. Знову ж таки буде винний Суровікін. Тобто, я думаю, що Суровікін знову зустрінеться Шойгу, але вже в камері. Щось буде таке. Тобто, все це треба розглядати з точки зору внутріполітичних ігор всередині Росії. Тільки так. Тому що навіть війну вони почали з огляду на те, що треба було утримати владу і тримати її далі, погіршити, там, скажімо так, демократичний режим, зробити його диктаторським. І всі ці причини, вони врешті-решт привели до тих дій, які відбуваються зараз. І далі вони будуть намагатись тримати Бахмут, тому що це проблема для них. Велика проблема. Втрата Криму – це проблема для Путіна, а втрата Бахмуту – це проблема для Шойгу. І з огляду на це, і з того, що Шойгу бореться за владу в Кремлі, вони будуть зараз так робити. Вони будуть кидати більше війська на Бахмут, на Куп'янськ, ніж кидати їх у Крим, чи кидати їх на південь. Підставляючи один одного. Це Росія. Там завжди таке відбувається. І скажімо так, кількість війська, яке потрібна для того, щоб утримати всю цю лінію оборони, у них недостатньо. Просто недостатньо. І, відповідно, вони чомусь її не компенсують свої втрати. Але говорять на те, що на Росії готуються до мобілізації, планують 400 тисяч людей мобілізувати. Я не уявляю, як вони це готові цих людей навчити, в щось одіти, відправити, врешті-решт доставити, так, до лінії фронту, що називається. Але що ви про це думаєте? Перш за все, 400 тисяч. Це 400 тонн їжі щоденно. Уявляєте, так? Їх же десь треба брати. Тобто тиждень це вже не 400, це 2,8 мільйона тонн. Тобто це гігантська кількість їжі, яких треба годувати всіх цих людей. Тобто те, що буде відбуватись при мобілізації, це буде досить велике навантаження на економіку Росії. Тому вони відтягують, власне, цю мобілізацію. Вони будуть робити її максимально швидкою для того, щоб кинути зразу з колес на фронт. Тобто будуть робити таким чином, щоб зменшити навантаження на свою економіку. І підгрібають людей, зразу кидають їх, затикають дірки. Таким чином у них виходить
конвеєр смерті. Да? Спіймали на вулиці, на 3 дні взяв з собою їжі і туди, на пробу. Тому не треба їх вчити, не треба там заморачувати цим. Вони не те роблять. Вони грають в іншу гру. Вони не грають в гру там підготувати війська, підготувати техніку. Ні, бляшанка, вперед. Мобілізували вперед. Їм своїх людей не жалко. Це їх закон. І ми маємо дивитись на це саме з такої точки зору. Своїх людей вони не жаліють, вони їх вирощували як смертників, як секту, яка народилась для того, щоб померти. Ось їх логіка. Так, по суті, ми повертаємося до початку нашої розмови, коли вони не реагують на вибухи, це сприймають як фільми, як жарти, як розвагу, як виставу, як ви сказали. Але оці 450 тисяч, наскільки це загроза для нас? Це велика загроза, їх треба переробити на чорнозем. Це велика загроза, тому що вони будуть використовувати тактику піхоти Червоної армії. Тобто вони будуть іти і гинути зомбі. Просто зомбі. Тобто їх будуть використовувати саме так, як колись використовували Червону армію. І 450 тисяч вони не обмежуються, вони будуть нагрібати більше. Вони будуть тримати 450 тисяч, а підгрібати будуть постійно. Тобто вони вийдуть на рівень втрат десь 2000 осіб в день, це буде для них нормально, вони не будуть навіть помічати цього. Це велика, довга країна, яка буде мало озброєна, в них не буде зброї, але вони будуть гнати людей пішки. Так, я десь бачила, бійці розказували наші, не пам'ятаю конкретно з якої бригади, про те, що в них взагалі зараз дуже великі проблеми з шинами для автомобілів, і вони відстані великі долають пішки, що називається, але тим не менше їх йде. Це найстрашніша ситуація для нас. Тому що коли вони на машині їдуть, вони сконцентровані, їх можна якось знищити. Їх видно на радарах і так далі. Коли вони пішки йдуть, їх не видно. Це є проблема. І вони будуть грати в цю гру. Така стратегія, вона вивчалась вченими і на початку цього століття. І така логіка є. То мало озброєна, піша армія. Тобто, по суті, це тривала війна? Не зрозумів? Каже, тобто, по суті, це тривала війна буде, так? Якщо такими методами буде воювати Росія? Так, на жаль, так. Вони будуть воювати поки не буде устаканена влада, я правильно сказав, устаканена влада в Кремлі. Тому що Путін старіє, йде процес транзиту влади. За цю владу хтось бореться, хтось намагається зберегти свою владу. Тобто ці всі процеси вони вирішують в Бахмуті. Тобто, по суті, Бахмут – це не тільки ключ до початку деокупації сходу нашої країни, але й ключ до зміни влади в Кремлі? Перш за все, це ключ до зміни влади в Кремлі. Це ключ до розвалу Росії. Тому що врешті-решт ми маємо, коли буде перемога, коли Росія перестане бути загрозою. Але ж вона загроза не лише для нас. Вона загроза для багатьох країн. Нам вже допомагають не просто тому, що вони всі добрі геї, а всі розуміють, що Росія є загрозою для них. Тобто, якщо Росія підтримує Північну Корею, то Південна Корея зараз допомагає нам. Тому що вони розуміють, що таким чином, опосередковано, вони впливають на сили, які підтримують Північну Корею. Тобто це вже світова війна, по суті. І Росія надто довго була загрозою для всього світу, підтримувала загрози різні, які в різних країнах, і вже просто всіх це достало. Надто дорого вона обходиться світ. А світ, і в тому числі і ми, наскільки ми готові до цієї тривалої війни, і наші союзники, як ви гадаєте? Наші союзники готуються. Вони розуміють, що
Україну треба підтримати. Просто ніхто не думав про наявність такого великого конфлікту. Ми бачимо, що там Німеччина розпродала свої танки «Леопарди», вони потрапили в інші країни і нових не робила. Просто люди не очікували те, що буде такий конфлікт. Не буде загроза не перейде в гарячу фазу. Тому просто великої кількості зброї, яка нам би була зараз потрібна, її просто в світі фізично не існує. І тому Росія, ми бачимо, в неї теж нема зброї, вона воює запасами Радянського Союзу, ракетами 30-40-літньої давнини. Ну, а Європа теж нам дає часто і протиповітряну оборону такої ж давнини для тих самих ракет. Так сталося, ніхто не очікував цього, як це сказати, такого діагнозу. Такого діагнозу в Кремлі і взагалі в росіян, як в нації. Але давайте, якщо ми підсумовуємо нашу розмову станом на сьогодні, то на Росії буде горіти і далі. Зупинити війну – це як коли з Кремля піде Путін, і готуємося до тривалої війни. Вірно? Знаєте, ну я б сказав так, ця війна буде тривала. Вона не закінчиться ж. Тому що багато є моментів, які інші країни намагаються вирішити. І тоді і деякі з них дивляться на Росію, знаєте, як підтримують так, щоб вона таки гарантовано померла. Тобто, що якщо її не підтримати, то вона може закуплитись і набирати сил. Тому їй там дають трошки кисню для того, щоб вона таки гарантовано померла. І тоді люди можуть отримати там свої території назад, які Росія окупувала колись досить давно. Це складна гра, складна політична гра, і цей момент цього діагнозу, скажімо так, він буде використаний іншими країнами для повернення своїх територій з Росії. Нагадаю нашим глядачам, Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, був з нами на зв'язку. Пане Михайло, як завжди, дуже цікава і аналітична розмова. Дякую вам. І дякую за час, що приділили мені і нашим глядачам. Прошу, Марія. До зустрічі. Все буде добре.